Аркадій Достоєвський народився в Одеській області. Там він закінчив школу і медичне училище. Більше півстоліття назад переїхав на Донбас. Після інституту працює травматологом. Про рідство з письменником здогадувався, але довгі роки не міг знайти цьому підтвердження. Ми два брата, тих два племянника і наші вже як внуки. Шість чоловік Достоєвських зараз. І сьомий – це родний брат в Києві. По Союзу мотався везде, находки були. Ну, фамілію Достоєвських нігде, крім нашої родні, от кого ми знаємо родня, немає. 4 роки тому чоловіка запросили до Москви на ювілей музею письменника. Там і повідомили про рідство з прозаїком. Аркадій є праправнуком Федора по лінії молодшого брата Леоніда Достоєвського. За радянських часів обговорювати подібні зв'язки боялися, тому історія їхнього прізвища залишалася в таємниці. Навіть ми не знали, як моєго діда звуть отчество. Вони були імущі на то время по сравненні з життю тих крестьян, які жили рядышком з ним. Тому що, я от помню, у бабушки був не тільки патефон, а струбою, а грамофон, що їх єдиниці були на дивені. Аркадій Достоєвський одружений, виховує 2 дочок та 3 онуків. Говорить, письменницького таланту немає ані у нього, ані у родичів. Своє життя чоловік присвятив медицині. Більше 30 років працює в 4-й Макіївській лікарні. Зараз завідує поліклінікою. Только позитивные качества, как хороший специалист в своей работе, ну и хороший начальник прежде всего. То есть, как начальник, мне кажется, идеальный вариант, чтобы чему-то научить, подсказать вовремя. Про те, що керівник – родич Достоєвського, співробітники лікарні дізналися близько року тому. За їх словами, своїми предками їхній начальник не вихваляється. Возникала мысль и спрашивала: Аркадий Петрович, это не ваш родственник Достоевский? Он говорит: Галина Алексеевна, не знаю, не могу ничего сказать. Уклонялся от этого вопроса. Хорошее впечатление, радостно, и как вроде работаем с таким человеком знаменитым, родственником. З творчістю письменника Аркадій Достоєвський познайомився ще в інституті. Зараз перечитує братів Карамазових. У кабінеті має повість «Гравець».